Понеділок, 29 серпня. Вітаємо! В ефірі новини міста. Сьогодні у випуску «Дивіться». Вони віддали найцінніше – власне життя. У Хмельницькому вшанували пам'ять захисників, які загинули за Україну. У пам'ять про героїв. У селі Черепова Олешинського старостату освятили пам'ятний хрест героям російсько-української війни. У Хмельницькому відкрили громадську пральню. Нею безкоштовно можуть скористатися вимушені переселенці та учасники війни. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв, які віддали життя за вільну та незалежну Україну. У 2014 році, саме 29 серпня, сталася Іловайська трагедія. На Алеї Слави у мікрорайоні Ракове військові капелани відправили молебень за усіма загиблими. Квіти поклали до меморіальних дошок, пам'ятників та до кожної могили земляків-героїв. Аліна Косарева продовжить. Дивиться на сина тепер лише на фото та несе йому живі квіти. Ірина Садовська прийшла на Алею Слави, де похований її захисник. Був у 14-му році на сході. Коли почалась повномасштабна війна, взяв рюкзак, ніхто йому ще не телефонував, взяв рюкзак і поїхав в частину воювати. Сьогодні ж, 29 серпня, Україна вшановує пам'ять захисників, які загинули, боронячи рідну землю. Дата не випадкова. Цього дня у 2014 році сталася Іловайська трагедія. Саме в 2014 році, коли наші хлопці, воїни, виходили з-під Іловайська, саме в цей день це була одна з таких трагічних сторінок війни і боротьби. І символом сьогоднішнього дня є соняшник. Тому що саме на таких жовтих сонячникових полях багато наших хлопців полягло. На Алеї Слави у мікрорайоні Ракове військові капелани відправили молебень за усіма загиблими, які віддали найцінніше – власне життя за незалежну та вільну Україну. Так як ми щоденно з вами потребуємо їжі, тепла, одягу, так само і душі тих, хто відійшов у загробний світ, вони потребують нашої святої молитви. Я твердо переконаний в тому, що Церква Христова, як нам каже, що у Бога немає померлих, у Бога є всі живі. Лише існує та тонка грань, яка нас розділяє між життям і між смертю. Так само і вони сьогодні перед нами тут своїми душами предстоять і просять, щоб ми молилися за них. Поруч з фотографіями героїв родини загиблих отримали нагороди своїх захисників. Ми передали державні нагороди, орден за мужність 3-го ступеня, посмертна родина Мукомела і Садовського. Також вручили почесні відзнаки командира військової частини матерям загиблих наших героїв. Також ми поклали квіти і вшанували своєю присутністю всіх героїв. Ми це робимо постійно, ми нікого не забуваємо. Квіти поклали до меморіальної дошки пам'яті героїв Небесної Сотні та учасників АТО, пам'ятника героїв Небесної Сотні та до кожної могили земляків героїв російсько-української війни, похованих на кладовищах мікрорайонів Ракове, Гречани та Шаровечка. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста. Пам'ятний хрест героям російсько-української війни освятили у селі Черепова Олешинського старостату. Відтепер меморіальний знак буде нагадувати про захисників, які з 2014 року і донині віддають життя за свободу України. Встановили пам'ятний знак зусиллями меценатів та волонтерів. Подробиці Ірини Муляр. У пам'ять про героїв, які з 2014 року ціною життя виборюють свободу України, відкрили та освятили меморіальний знак у селі Черепова Олешинського старостату. Як ви бачите, що йде на пагорбі, на висоті, і я так глянула, як хлопці наші піднімаються вгору в боротьбі з мечами, здобувають волю України. І я отут стала, і так я побачила, так мені було якось така мить. Отут бачу хрест, отут бачу флаштоки, тут бачу доріжку. Кілька місяців тому на місці меморіального знака були лише хащі. Але зусиллями меценатів та волонтерів територію привели до ладу. На встановлення хреста героям російсько-української війни не витратили жодної копійки бюджетних коштів. Коли багато ідейних людей в тому напрямку з тобою крокують по тій стежці, то це дуже легко.
Хороші справи, вони не потребують великого розголосу. Потрібно постійною тихою роботою любити розбудовувати Україну і примножувати її багатство. Пам'ять про військових – це є один з наших обов'язків, який ми маємо пронести через своє життя, через життя наступних поколінь. Тому що якщо ми не будемо пам'ятати свого минулого, ми не будемо мати свого майбутнього. Долучилась до доброї справи Ніна Нянчук. Жінка 20 років живе у Португалії, а нині приїхала на батьківщину, аби зробити внесок в увіковічнення пам'яті героїв. Я прибула поклонитися всім, які загинули. Закінчиться війна, почнемо розбудову в Україні. Допомагали у встановленні хреста героям російсько-української війни і волонтери громадської організації «Захист». Ми не можемо поставити кінцеву дату на цьому пам'ятнику, тому що, на жаль, ми її поки що не знаємо. І ми не знаємо, скільки людей загине ще задля перемоги, але це насправді дуже страшна ціна. 8 років гинуть наші люди за свободу, за волю. Саме от такі місця – це місця, які нагадують звичайним людям, про якою ціною нам сьогодні дозволяється, завдяки кому стояти під цим мирним небом і лагідним сонечком. На думку волонтерки, такі знаки повинні бути у кожному населеному пункті, адже пам'ять про захисників не повинна згасати. Немає жодного такого куточка України, на якому б не відразилася, не зачіпала б війна, тому що це війна всієї України, всього народу. З кожного селища є хтось, хто загинув, є хтось, хто проходить військову службу, є тисячі безвісті зниклих, і ми не можемо сказати, що ось когось це стосується, когось це не стосується. Це наша спільна війна. Багато воїнів є, які воюють сьогодні на Сході. Багато з цього села, з нашого округу, багато. До сотні хлопців. І я захотіла тут. А подальше будемо крокувати і в інші села, які ще є далі. Не хилися червона калина, маєш білий цвіт. Ірина Муляр, Юрій Старушкін, новини міста. У Хмельницькому запрацювала громадська пральня. Відкрили її у міській лазні номер 1. Безкоштовно скористатися нею зможуть вимушені переселенці та учасники війни. Іншим доведеться заплатити 75 гривень за одну послугу. Для зручності відвідувачів встановили 3 пральних та стільки ж сушильних машин. Більше розповість Олександра Семенюк. Першу громадську пральню сьогодні відкрили у Хмельницькому. Функціонуватиме вона на базі міської лазні номер 1. Ще з початку повномасштабної війни, 24 лютого, ми безкоштовно надаємо лазневі послуги для внутрішньопереміщених осіб. І вони неодноразово зверталися з проханням, з таким елементарним, здавалося для нас, попрати свої речі. Можливості на підприємствах такого не було, і ми почали шукати, хто може посприяти нам в цьому. І міжнародна організація з міграції посприяла в встановленні такої громадської пральні. Ми розробили проектно-кошторисну документацію, розробили програму, як воно взагалі має відбуватися, цей процес пральні, і приступили до роботи. В Хмельницькому це перший досвід. Це перший досвід, це стартова потужність. Будемо сприймаючи організацію виявляти потреби. Та думаю, що на цьому не зупинимось. Міжнародна організація з міграції ООН на облаштування пральні витратила 300 тисяч гривень. Ремонтні роботи тривали місяць. Встановлені подіуми, щоб пральні і сушильні машинки були вищими для зручності наших клієнтів, відвідувачів, були встановлені, підведені водопостачання, водовідведення, електрика, ну і в приміщенні був зроблений ремонт стін і стелі. Для зручності відвідувачів встановили 3 пральних та стільки ж сушильних машин. Безкоштовно скористатись послугою зможуть вимушені переселенці та учасники війни. Загалом ми вже бачимо попит, тому що ми ще не запустили його, але внутрішньопереміщені особи, люди, які потребують таких послуг, вони постійно звертаються і вже приносять свої речі сюди для прийняття.
Тому, я думаю, ця послуга буде мати попит, бо більше ми бачили такі пральні в багатьох країнах Європи, в багатьох країнах світу. Не всі люди мають можливість прати вдома. Є різні обставини, які змушують людей, або, точніше, не змушують, а які не дають можливості попрати вдома. Тому люди можуть сюди приходити на платній основі здійснювати фактично прання. Хмельничанам доведеться заплатити 75 гривень за кожну послугу. У вартість також входить капсула для прання. Люди самі приходять, відчиняють, самі свої речі закинули, пішли або в пральню, або там десь пішли по своїх справах. Тут правило є 10 хвилин після завершення циклу. Вони бачать, що через там, годину 10 цикл завершиться. Значить, максимум через годину 20 вони повинні речі забрати свої, або перемістити в сушку, або забрати там і з собою. В подальшому громадську пральню планують розширювати. Працюватиме вона 3 дні на тиждень – у п'ятницю, суботу та неділю за попереднім записом. Олександр Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста. У хмельницьких амбулаторіях сімейної медицини пацієнти можуть отримати таблетки калію йодиду. Приймають їх, аби зменшити негативний вплив на щитоподібну залозу у випадку радіаційної небезпеки. Видають їх по таблетці на одну особу віком до 40 років. Проте, наголошують лікарі, приймати профілактичну дозу калію йодиду потрібно виключно після офіційного сповіщення про загрозу викиду від штабу цивільної оборони. Більше про застосування та протипокази дізнавалася Аліна Косарева. Небезпечна ситуація на Запорізькій атомній електростанції та невгамовність російських окупантів спричинили ажіотаж довкола йодної профілактики. Українці почали масово скуповувати таблетки калію йодиду, тоді як у сімейних амбулаторіях їх видають безкоштовно. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я від 9 березня 2021 року, показані для застосування у випадку радіаційного зараження. Застосовуються вони лише після оголошення сигналів цивільного захисту про таку небезпеку. Препарат не можна використовувати для профілактики. Оптимальним є прийом калію йодиду за 6 годин до впливу радіоактивного йоду. Допустимим для прийому препарату є також проміжок часу в межах 24 годин після оповіщення. Пізніший прийом препарату є шкідливим для організму. Протипоказом є герпетиформний дерматит Дюренга, це не дуже, дякувати Богу, таке розповсюджене захворювання. Фурункульоз є протипоказом, туберкульоз легень. Так що наші шановні клієнти, раджу вам звернутися до сімейного лікаря, пройти флюорографію. Використовують калій йодид, аби зменшити негативний вплив радіоактивного йоду на щитоподібну залозу. Придбати його можна в аптеці. Ціна за 10 таблеток варіюється в межах 200 гривень. Також препарат видають сімейні лікарі по одній таблетці на особу віком до 40 років. Дозування допоможе розрахувати лікар. Від нуля. Дає від нуля до 1 місяця 1/8 таблеточку, з 1 місяця до 3 років 1/4, з 3 до 6 половинку, з 3 до 12 років половинку, а з 12 років і старше цілу. Прийом препарату людям, котрі старші 40 років, є недоцільним, адже в цьому віці ризик ураження щитоподібної залози радіоактивним йодом мінімальний. Нагадаємо, приймати калій йодид варто лише один раз, виключно після оповіщення від офіційних органів влади. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста. 6-річна хмельничанка Софія Подолянчук зібрала понад 5 тисяч гривень для ЗСУ. Для цього вирішила видати книгу власних казок про пригоди мопсюні-мандрівниці. Продавала її у парках міста, а коли разом з мамою перебувала в Італії, написала листа папі Римському. Адже з перших днів повномасштабного вторгнення маленька патріотка переймалася подіями в Україні. Подробиці розповість Ірина Аріон. Маленький внесок у велику перемогу. 6-річна хмельничанка Софія Подолянчук написала книгу казок про пригоди мопсюні-мандрівниці, яка постійно бешкетувала. Ілюстрації до кожної з 5 частин теж власні. Аби здійснити мрію доньки, мати дівчинки Ольга власним коштом видала 50 примірників книги. Спочатку в мене була така ідея. Я хотіла купити Хімарс, але для мене він був дуже дорогий. І я була дуже вдячна і Україна. І щоб хтось мені його подарував, а я би передала волонтерам Анія СОС, а вони
військовим на передову. Продавали книгу в парках міста разом з друзями. Допомагав навіть випадковий пес, який зупинився і не хотів відходити від дівчинки. Не було жодної людини, яка пройшла осторонь. Всі підтримували, запитували. Ціну не встановлювали. Сказала Софія, я хочу подивитися, наскільки оцінять мою працю. Відповідно, було від 20 до 500 гривень. Її слова «Зробімо крок до перемоги разом». Назбирала 5100 і передала армії СОС, і купила кровоспинні жити і смаколок для військових, щоб Україна швидше виграла. Писати і читати Софія почала у 3 роки. Наразі дівчинка – наймолодша читачка 2 бібліотек. За тиждень встигає поповнити свій багаж знань 8-9 книгами. І хоче, аби однолітки теж любили їх, як вона. Новини про Україну читала тоді, коли перебувала з мамою в Італії. Вона сказала, я напишу листа до Папи Римського. В листі вона попросила молитви за себе, за свою родину, за рідненький Хмельницький і за виведення російських військ з українських територій. За кілька днів лист був перекладений і переданий до Папи Римського, і представник від Папи Римського особисто телефонував, хвалив її, підтримував, сказав, що обов'язково мрія здійсниться, обов'язково будуть підтримувати, молитися. У Софії вже є напрацювання і на 2 книгу – дивовижні історії ляльки, яка оживала. Але найбільше дівчинка мріє, аби в Україні закінчилася війна. Ірина Аріум, Валерій Телеховський, новини міста. Це всі новини на цю мить. Дякуємо за довіру. Обов'язково переможемо. Слава Україні!